18 вересня в Острозькій академії пройшло підписання трьохсторонньої угоди про співпрацю між Рівненською ОДА, Острозькою академією та Гуманістичною академією у Полтуску. Гуманістична академія імені Олександра Гейштора у Полтуску співпрацює з Острозькою академією з початку свого існування, тобто з 1994 року. І наша співпраця дуже добре розвивається, динамічно. У нас є спільні інтереси, зацікавлення. У зв'язку із цим ми можемо співпрацювати у напрямку освіти та вводити навчальні програми для державних службовців. Більш того, Україна зараз переживає важкий період своєї історії. Проект також будуть реалізовувати у Дніпропетровську, Львові, Запоріжжі та Вінниці. Про співпрацю із Рівненською державною адміністрацією – далі. Метою цієї угоди є підготовка нового типу державних службовців. І саме через те обласна державна адміністрація з радістю приєдналася до цього проекту. Я вважаю, що не дивно, що в цьому проєкті беруть участь два передових заклади освіти і Польщі, і України – це Острозька академія та Академія гуманістична. Згідно з умовами угоди, за освітньою програмою навчатимуться державні службовці, які вже працюють в сфері управління. Студенти Острозької академії також зможуть долучитися до проєкту. 188 годин – це тільки буде лекційних в аудиторіях. А на самостійну роботу – це хто студентів. Дивіться, скільки на самостійну – 1333 години. За словами Адама Косейського, ректора гуманістичної академії, це тільки перший крок співпраці між університетами. Леся Хом'як, Андрій Малюський, новини Острозької академії.